Погода сприяє оновленню доріг, тож комунальники не гають часу дарма. Щодня у Кременчуці працюють кілька бригад комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління». Зокрема, сьогодні шляховики покращували дорогу по вулиці Академіка Маслова. Спочатку за допомогою двохметрової фрези зняли старий шар асфальтобетонного покриття, після чого провелися роботи з влаштування вирівнюючого шару та зняття прибордюрної кромки. Всі роботи проводять з залученням сучасної спецтехніки. Це пришвидшує ремонт і дозволяє виконувати роботи набагато якісніше. Покращення стану доріг у Кременчуці відзначають містяни. Дороги стали намного краще, особливо по центру, Первомайська. Положительно, молодці. Положительно, що ремонт іде. Ремонти доріг проводять великими картами, тобто ремонтують одразу велику ділянку дорожнього полотна. Завдяки такій технології дороги стають все кращими. Ірина Серьогова, Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.